дайте роботу, не буду виїжджати. Темпи трудової міграції набувають загрозливих рис. За інформацією експертів Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, кількість українських трудових мігрантів становить 2 мільйони 200 тисяч, 2 мільйони 300 тисяч осіб або 8% населення. У нас немає можливості вижити. У нас немає, по-перше, зарплати такої, як треба, пенсії у людини нема такої, як треба. Їхній батько теж поїхав, то, що чекають третю. У дорозі третє мали. Ну, представте собі, таких двох малят одівати, обувати, годувати, памперси, питання, то жасне. Про те, що пропоновані вакансії в нашій країні і області, зокрема, не влаштовують шукачів роботи, говорить і керівник Центру зайнятості Тячівського району Василь Кошілка. Робота є, от роботодавцям варто замислитися про заробітні плати. З усіх вакансій, які заявляють нам роботодавці, заробітна плата майже у 90-80% роботодавців на рівні мінімальній. Люди бажають, щоб заробітна плата була 10-12 тисяч, тобто десь на рівні тої заробітної плати, на яку можна прожити. В крайньому случаю до 10 тисяч, але не менше. Десь 15 тисяч. 15 тисяч гривень. Крім того, за словами Василя Кошілки, умови праці, які пропонують роботодавці за кордоном, для наших громадян є більш привабливими. Умови праці. Умови праці в більшості, хоч зараз підприємства дуже хороші в Тячівському районі є, але умови ще далеко не ті. Наслідком трудової міграції за кордон є зменшення рівня безробіття. Раніше у нас 11 рік, я про що в нас було десь і 11 чоловік на одно робоче місце, то нині вже наполовину менше, тобто 5-6 на робоче місце. Аналітики стверджують, що просто підвищувати заробітну плату в сьогоднішніх умовах недостатньо. Проблему доведеться вирішувати комплексно, змінюючи управління, систему мотивації, умови роботи і багато інших факторів. Тим часом і в Закарпатті є ряд великих підприємств з гідними зарплатами, які постійно у пошуку робочих рук, а самі роботодавці стверджують, готові знаходити спільну мову з потенційними працівниками. Про це більше в неділю у підсумковій програмі «7 днів».